На трасі Н-09 Мукачево-Рогатин обвалився автомобільний міст через річку Тересва. Відповідні служби миттєво відреагували та вже сьогодні вночі завершили встановлення важкого механізованого мосту, який дасть змогу перетинати річку Тиса для важкогабаритного транспорту. За першу годину ми прийняли рішення і дорожню карту, як ми будемо діяти для того, щоб відновити переїзд через річку. Перше було питання – це встановити важкий механізований міст ТММ-3. І це завдання було для ДСНС. Вони з сусідньої області за ніч привезли відповідні ці деталі цього мосту, секції, там 4 секції. Монтаж комплексу ТММ-3М1 тривав близько 26 годин. Загалом переправа завдовжки 40 метрів і важкопідйомністю до 60 тонн, що дозволяє забезпечити тимчасовий пропуск транспорту через водну перешкоду. Були певні проблеми з їхнім налагодженням, встановленням і так далі. Паралельно ми прийняли рішення, тому що цей міст він може пропускати тільки транспорт в одну сторону. І він, в принципі, може витримати навантаження 40 тонн, але прийняли рішення поставити ще один міст за рахунок труб і підсипки піщано-гравійної суміші. З водниками провели нараду, визначилися по берегоукріпленню і нижче по течії, нижче цього мосту, який вже встановлений ТММ, поставимо уже зараз труби підвезли, взяли близько там 15 труб, будемо встановлювати цей міст. Будівництво переправи лише тимчасово вирішує проблему. Як повідомляє очільник краю, зараз дорожня техніка продовжує працювати над зведенням ще одного мосту, яким рухатиметься легковий транспорт. Таким чином, можливо, ми зробимо або окремий міст для важкого транспорту, або взагалі, щоб через один міст їхали автомобілі в одну сторону, в інший, через інший в іншу сторону. Наступним етапом відновлення транспортного сполучення стане будівництво тимчасового мосту поруч зруйнованим. Його планують звести до початку вересня. Крім цього, домовився з Кабінету міністрів про те, щоб виділили кошти, і зараз уже там юридично робиться певне підґрунтя. Ми рішення ТЕБ ТНС вже їм направили на будівництво тимчасового мосту. Вони обіцяють збудувати за 2 місяці, він зможе пропускати 30 тонн. Подальшому планується відновлення зруйнованого мосту. Було передбачено в держбюджеті коштів для того, щоб реконструювати старий міст, але перед тим поставити цей тимчасовий, про який ми говоримо. Сьогодні ми говоримо про встановлення тимчасового мосту і вирішуємо паралельно питання для того, щоб все ж таки було фінансування з державного бюджету на реконструкцію основного мосту.